Сьогодні знову Росія по звірячому ударила по Харкову, станом на цей час майже 50 постраждалих. Усім надається необхідна допомога. Рятувальники продовжують розбирати завали. Була інформація про людей під завалами, звичайні цивільні об'єкти, торговельний центр, палац спорту, міська забудова З своїми дронами і ракетами. Ми здатні виконати частину завдань. Але реальний мир, реальне завершення цієї війни це комплексне завдання. І щоб примусити Росію до миру, щоб від брехливої риторики про переговори вони перейшли до кроків, щоб завершити війну, щоб очистити нашу землю від окупації та окупантів, потрібні і дієві інструменти. Я знаю, що цими днями і тижнями наші друзі у світі. І журналісти, які поширюють правду про цю війну, і значна частина лідерів держав, громадських лідерів, політиків говорять, як важливо для наближення миру і порятунку життів мати дозволи на далекобійні удари та відповідні далекобійні ракети і снаряди. І це залежить від президента Байдена, від прем'єр-міністра Стармера, президента Макрона, канцлера Шольца та інших. Я дякую усім, хто переконує світ бути сильним і, врешті, перемогти російський терор.